Артем Осуховський налаштовує обладнання на своєму швейному виробництві після аварійного відключення світла. Чоловік розповідає, із Краматорська Донецької області через повномасштабне вторгнення Росії перевіз підприємство до Хмельницького. Як це було, Артем каже. Мені виділили вагон. В цей вагон я протягом 2 днів завантажував обладнання. Потім вже потрібно було виїжджати. 7 квітня стався обстріл у Краматорську. Вагон був на пероні, стояв. Його частково посікло уламками. Це в порівнянні з тим, що трапилось з людьми, це нічого. Як на початку повномасштабного вторгнення росіяни обстрілювали мирний Краматорськ, Артем Осуховський розповідає. Налітали, скидували бомби на залізничні колії. Але намагання було, це пам'ятаю, але вони промахувались, попадали в громадські будинки, там неподалік залізничні колії. Після цього Артем Осуховський покинув Краматорськ, в якому прожив 8 років. Це вже вдруге чоловік залишив рідну домівку через збройну агресію Росії. Вперше у 2014-му з рідного міста Харциськ чоловік виїхав, бо його окупувала Росія. Ми з дружиною проживали у місті Харциськ. Я працював на шахті, вона працювала в поліції. Почалася війна. Як-то не вдохновились ідеями руського міра, перебралися вже в Краматорськ. Дружина працювала там у Краматорську, а мені виникло питання, чим займатися. З другом відкрили там мережу військторгів. У Хмельницькому швейне виробництво Артема відшиває зараз теплий одяг та сумки. Тут чоловік працевлаштував нових співробітниць. Також працюють 2 жінок, які переїхали зі Слов'янська разом із підприємством. Одна з них, Марина Арсенієва, розповідає. А потім Артем подзвонив, каже, що ти приїдеш, не приїдеш. А ми зібралися, приїхали. Бо була робота, так. Якби не було роботи, то я не знаю, може б вже і повернулись назад до Слов'янська, бо без грошей жити, те, що держава дає, його не вистачає ніяк. Артем Осуховський вірить у перемогу України, проте не знає, чи повертатиметься на Донеччину. Де вже почали нове життя? Як подумають, як все це перевозити назад? Якщо там буде допомога якась, можливо, будемо повертатися. За інформацією начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, з початку повномасштабного вторгнення в області розмістили виробництво 60 підприємств, які втікали від війни. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.